35 інспекторів із різних районів області підсилять громадську безпеку Вінниці. Сьогодні вони отримують 10 новеньких Рено Дастер. На машинах патрулюватимуть вулиці та місця поблизу шкіл і навчальних закладів. Дільничного Олександра Олійника до Вінниці тимчасово перевели із Калинівки. Разом із напарником він буде пильнувати громадський спокій в одному із мікрорайонів. Вінниця поділена на сектора. Кожен автомобіль закріплений за сектором. Буде там знаходитись і нести службу. Будуть визначені місця, буде місце дислокації, якби по квадратах будемо працювати як групи швидкого реагування. Відсьогодні на патрулювання поліцейські їздитимуть на новеньких Рено Дастер. 10 ключів від автомобілів готується урочисто передати колегам інженер із відділу забезпечення транспортом Ігор Кондратюк. Щось нове, щось економічне, щось таке. Більше можна когось швидко приїхати, затримати когось, а не так, поки доїдеш. Раніше на виклики правоохоронці їздили на старих «Жигулях» або ж на громадському транспорті. Такі реалії служби, говорить начальник Вінницького відділу поліції. У дільничих офіцерів поліції було три автомобіля марки ВАЗ-2107. Переважно на громадському транспорті виходили, виїжджали на свою зону, відпрацьовували всі ті скарги, повідомлення, заяви, які були, і все в пішому порядку. Маючи новий транспорт, правоохоронці розробили іншу схему патрулювання, розділивши місто на 10 квадратів. Особливу увагу приділили мікрорайонам із високими показниками злочинності. Таким чином ми визначили центр і території Поділля, Сапарів, Вишенка, Тяжилів. Закріпили за кожним квадратом транспортний засіб Рено Дастер, який буде нести службу там у визначений час. Гроші на транспорт, а це 4 мільйони гривень, виділила Вінницька міська рада. В майбутньому машини планують обладнати GPS-зв'язком. Охороняти спокій та безпеку у Вінниці правоохоронці поїхали відразу після урочистої церемонії. Валерій Кузнєцов, Юрій Кобенчук, телевізійні новини Вінниччини.